вирішувалась доля команд, які братимуть участь у фінальному матчі і матчі за третє місце. Так, в Нетішині зустрічались команди «Енергетик» Миклуш Нетішин та Евеліна Ярмоленці. Матч закінчився в нічию 1-1. Команда «Енергетик» Миклуш набрала рівну кількість очок з Евеліною Ярмоленці, але в них краща різниця забитих і пропущених м'ячів. Саме цей додатковий показник і дав право команді з Нетішина брати участь у фінальному матчі. В іншій грі з'ясовували фіналіста команди «Промі Хмельницький» та «Перлина Поділля» Білогір'я. «Промі Хмельницький» забив два сухих м'ячі у ворота «Перлини» і теж братиме участь у фінальній матчі першої ліги чемпіонату Хмельницької області.